У Полтаві хата патріарха Мстислава розташована на одноіменній вулиці, яка раніше носила ім'я Карла Ліпнехта, а ще раніше називалася Трегубівською. У 1994 році тут встановили меморіальну дошку на честь патріарха. Наступного року було відкрито музей, а 2016-го в рамках декомунізації вулиця отримала назву патріарха Мстислава в миру Степана Скрипника, який доводився племінником Симону Петлюрі. Цей меморіальний музей патріарха Мстислава входить до одного з туристичних маршрутів Полтави під назвою «Петлюрівськими стежками». Але, як ви бачите, показувати тут туристам нічого. Історичний будинок патріарха Мстислава може просто зникнути з мапи Полтави, розповідає, відкриваючи двері майже 200-літньої хати, протоієрей Харківсько-Полтавської єпархії ПЦУ Олександр Горай. Десь років 10 тому тут зробили косметичний ремонт, розвісили та розставили експонати, але ненадовго. Капітального перекриття потребував дах, фундаментної підтримки – стіни. Таких великих коштів релігійна громада, звісно, не мала. Тож і будівля поступово стала розсипатися. Експонати зберігаються в єпархії, ми їх вивезли із приміщення. І це світлини із життя патріарха, це старожитні якісь такі речі того побуту, який був, елементи мебелі. От, і деякі книжки, документи про патріарха Мстислава. Будівля потребує ґрунтовних реставраційних робіт. А це не 1 мільйон гривень, розповідає Олександр Горай. Та додає, що громада, яка орендує це приміщення у міста, чекає на виготовлення проєктної документації вартістю 150 тисяч гривень. А починати треба з фундаменту. Це будівля без фундаменту, звичайно. Чому, можливо, і здається так, що це невелика будівля, і тут можна все дуже легко зробити. Хтось може звинувачувати єпархію, ось довели до такого стану. Але, щоб ви розуміли, хаті практично 200 років, там немає фундаментів, і тому стіни дають просадку. Для Полтави було б дуже знаково відродити хату Мстислава, людини, яку знають у всьому світі. Підсумовує нашу зустріч протоієрей Харківсько-Полтавської єпархії ПЦУ Олександр Горай. Він зустрічався із Вселенським патріархом. Саме він заклав фундамент нинішньої визнання та томосу Української церкви. Він добивався цього дуже багато років. Він об'єднав українців в Українській церкві по всій діаспорі, не тільки в Сполучених Штатах. От. І тому, звичайно, ми повинні відроджувати такі пам'ятки для того, щоб пам'ять про видатного полтавця жила ще не одне століття. Сергій Блаватський, Сергій Сипітий, телеканал «Центральний».